40-денний карантин оголосили у селі Кавське на Львівщині. Нагадаю, там зафіксували спалах африканської чуми свиней. Він зачепив одну з найбільших в Україні ферм. Яка ситуація там зараз, з'ясовувала Христина Гашенко. Село Кавське. На околицях блокпости. Шини усіх автівок, що проїжджають повз свину ферму, обробляють спеціальним розчином. Дезінфекція проводиться автотранспорту у зв'язку з випадком африканської чуми. Колеса, щоб не вивозив транспорт, не розпосюджував. Усі машини ретельно перевіряють поліцейські. Звичайно, не вивозили звідси ніяких корми, там, ну, самі розумієте, м'ясо і тому подібне. Відходи всякі такі. Території селища. Свиноферма, де виявили вірус африканської чуми, найбільше в околицях. На територію підприємства сторонніх не пускають. Через паркан, видно, працює спецтехніка. Біля одного із приміщень трактор. У ковші туші свиней. Говорити про спалах небезпечної хвороби тут відмовляються. Що робить свиньми? Розкажіть. Ми не знаємо, частками тільки їсти сюди возимо і роздаємо. У зоні радіусом 3 кілометри оголосили 40-денний карантин. Однак жителів найближчого села, що знаходиться поза санітарною зоною, це не заспокоїло. Місцева жителька Стефанія каже, зарізала 2 50-кілограмових свиней. Я перша з тих, що злякалася. Здорові були. Холодильник, морозильну камеру дала дітям. Та все. Вірус африканської чуми уже підтвердили в українських лабораторіях, тож тепер на підприємстві всі 98 тисяч свиней. Чиновники запевняють, на ринок заражені туші не потраплять. Не можуть вивозити, виставлені пусті. Ми працюємо разом з національною поліцією, з службою надзвичайних ситуацій, з членами комісії протипластичної, є служба безпеки, прокуратура, поліція. Тим часом ветеринари заспокоюють, африканська чума свиней життю людей не загрожує, навіть якщо з'їсти термічно оброблене м'ясо. Чомою свиней хворіють тільки свині. Вона є висококонтагіозна хвороба для свиней. Від неї лікування немає. Фахівці роблять усе, щоб стримати поширення хвороби. Христина Вашенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львів.